Я вітаю вас, шановні друзі, на нашому семінарі з апокаліптичних пророцтв Біблії. Всіх тих, хто бажає поглиблено вивчати ці достатньо складні істини Святого Письма. Ми вчора розібрали з вами декілька дуже важливих моментів. По-перше, ми з вами розібрали, що змій, який не зміг знищити народ Божий, він фактично міняє тактику, і він випускає звірину, як мета якої, по-перше, на все, знищити решток з насіння жінки, тобто решту народа Божого. Ця звірина, вона дуже оманлива, бо вона фактично робить протилежне, діаметрально протилежне тому, що робив Христос. І фактично стосунки, взаємостосунки між цією звіриною та змієм, який фактично народив її, такі ж самі, як і взаємостосунки між отцем та сином. Ми це бачили. Що ми також бачили? Що ця звірина, вона фактично веде війну проти святих Всевишнього. І ми з вами з'ясували наприкінці нашої лекції, хто такі святі Всевишнього. Святі Всевишнього – це ті, хто одружені з Богом ланками Божого завіту. Тобто вони знаходяться у стосунках завіту з Богом. І саме на них йде основна атака. Хто то є решток насіння жінки? Це насамперед ті, хто виконують заповіді Всевишнього. Так нам пише книга «Об'явлення», 12 розділ і 17 вірш. Також ми з вами з'ясували, що ця звірина, яка в нас описана в 14 розділі, в 13 розділі книги «Об'явлення», вона повністю співпадає за своїми рисами та характеристиками із малим рогом, якого бачить Даниїл, апокаліптичний провидець, у своєму апокаліптичному видінні, яке записано у 7 розділі книги пророка Даниїла. І там в нас появляється такий самий образ малого рога. Цей малий ріг робить те саме, що звірина, і на протязі того ж самого проміжку часу. А це означає, що звірина та малий ріг – це два тотожніх образу. Один образ в апокаліпсі Даниїла, другий образ в апокаліпсі Іоанна. І фактично
ці два описи фактично одної тої самої істоти, вони доповнюють одне одного. Якщо Іоанн в своєму апокаліпсисі підкреслює саме стосунки між сатаною і цією звіриною, то Даниїл у сьомому розділі, він нам описує політичний аспект дії цього малого рога. Тобто малий ріг, за описом Даниїла, це цар, бо весь сьомий розділ – це опис чотирьох ключових стародавніх імперій Близького Сходу. Одна зміняє іншу – Вавилон, Мідо-Персія, Греція та Рим. І малий ріг – це фактично продовження після розпаду Риму. Продовження. Тому, як ми бачимо, нам в сьомому розділі книги пророка Даниїла в 24-му вірші нам записано, що 10 рогів визначають, що 100 царства, останнє царство, яке описано образом жахливого звіра, то з цього царства стане 10 царів, тобто Римська імперія розвалилася та на її місці утворилося королівство тих варварів. Колись вони були варвари, вже вони перестали бути варварами у 5 сторіччі і стали правити на різних територіях. Так? Але по них, далі написано нам, стане інший, що буде різнитися від попередніх і скине 3 царів. І тут ми зауважили дуже таку важливу, такий момент. Ми зауважили те, що оці варварські королівства, а також знищення 3 з них, як-то дуже дивно, але співпадають з подіями, які відбувалися під час правління східно-римського імператора Юстиніана. Так звані Юстиніанові аріанські війни, результатом яких було знищення аріанства і встановлення влади ортодоксальної церкви, яка сповідувала нікейський символ віри. Давайте зауважимо. Я не знаю, чи ви помітили такий загальний мотив, який я тут проводжу через лекції. Ви помітили, що ми почали наші лекції з роздумів не про книгу об'явлення, а про те, як Іоанн ще у листах своїх ставить проблему Антихриста. І ми з вами з'ясували, що небесна, велика небесна війна, її основною причиною є непогода диявола з тим, хто є такий Михаїл. Що він не просто такий самий Херувім. Ви пам'ятаєте, ми казали про Херувіма, і як саме на верхній частині
ковчегу завіта є два херовими. Одного, і обидва вони помазані. І ми з вами відкрили, що перший, хто помазаний, це сам Бог, який являвся у часи старого заповіта як ангел, нібито ангел, але це не ангел, він просто так являвся. А другий, то був помазаний херувім, в якому знайшлось повстання. І він повстав. І за те, що він повстав, йому було дано і імення івритом Га-Сатан. Арамейською мовою – Сатана. Грецькою мовою – Діаболос. Ви бачите? Оце протистояння, чого воно було? Було воно того, що один з тих помазанників був сам Творець, а другий був тварина. І тварина не схотіла визнати головування над собою Творця. І почалась війна. І оцей лейтмотив війни, він продовжується, бо все це впирається в суть, хто такий Христос. І що ми бачимо? Ми бачимо, що фактично ще за часи Іоанна, тобто це пізнє перше століття, вже з'являються люди, які нібито називають себе християнами, але насправді вони не визнають Христа за Бога. Розумієте, отут є одна проблема. Аріанство, воно взагалі геть не має логічного сенсу. Немає. Чого немає? Сьогодні деякі неоаріани, вони кажуть, а ми, як євреї, не визнаємо трьох богів. Та люди добрі, ви не як євреї. Ви хто не знаючи хто. Євреї, в них позиція послідовна. Послідовність її полягає у тому, що вони взагалі Христа ніяк не визнають. І саме за це, що він назвав себе Богом. Коли ми беремо нікейську ортодоксальну позицію, вони Христа визнають Богом. Але я вже казав, що ця позиція також має недолік. Недолік у тому, що коли у нікейському символі описується три іпостасі, то дуже тяжко зрозуміти, як це три іпостасі і чим вони відрізняються від трьох богів. Це є проблема. Тому нам треба, коли ми кажемо трійця і так далі, нам треба бути обережними. Але альтернатива нікейському аріанству – це геть язичество, це поганство. Бо Христос не є Бог, а Він належить до класу якогось такого, що там є ще багато таких богів. Тобто Христос не унікальний. А якщо Христос не унікальний, то я не розумію, на що в Його вірити. Розумієте? Тому аріанська позиція, яка сьогодні набирає популярності, вона ще гірша за недостатки тринітарної позиції. Тринітарна, вона філософська. І не дуже добра. І не завжди біблійна. А аріанська ще гірша. Так ось подивіться, що виходить. Чого я знов згадую цю проблему? А згадую я цю проблему через те, що ось
коли виходить цей новий цар, він починає своє царювання з того, що скидає оцих трьох. Тобто, це війна між тринітаріями і аріанцями. Тринітарій – це Юстиніан, аріанці – це західні та східні готи, та вандали, та ще декілька. Там тут іноді важко визначити, оці всі, вони менш відомі. А готи, вони, звичайно, що східні, східні це була, це нинішня Італія, а західні це нинішня Іспанія. І вони були аріанцями. Там вийшло так, що фактично Рим був захоплений, а на території Піренейського півострова, де готи також царювали, то там фактично їхній король, він добровільно відмовився від аріанства і запросив нових, католицьких вже єпископів. І тому вся Європа західна стала однородною тринітарною. Нібито добре. Але ви бачите, яка пастка? Нібито добре. О, вже Христос Бог. А знаєте як? Ідея Христа як Бога прийшла з додатковим навантаженням. Знаєте, як при радянські часи? Хочеш отримати, я пам'ятаю, мої батьки, вони були такими бібліофілами. І моя мама дуже любила читати письменника американського Ернеста Хемінгуея. Російський переклад, то ми не знали, де його дістати, це був великий дефіцит. А тут з'явився у книгарні нашій український переклад. Ну, добре, ми візьмемо український. Ні, не візьмете. Треба ще додатково підписатися на газету «Правда». Це бібліофіли, в них було багато газет. На що їх використовували, самі знаєте, да? Ось. Бо папір туалетний був також дефіцит. Ось. Але навантаження, додаток. Ось розумієте, ця перемога над цими нехорошими аріанами, вона закінчилась тим, що світ придбав такий додаточок. Хочете вірити в Христа як Бога? Шануйте, будь ласка, єпископа Римської церкви. І вже наказом Юстиніанового кодексу все вже Рим, саме головне. Давайте вклоняйтеся Риму. Ось вам і знов випливає тема Бога, тема порозуміння, хто такий Христос. Але ви бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Якщо змій, 12 розділ книги об'явлення, змій хотів знищити малятко, дитину, та, яку народила жінка, а що це за дитина? Христос. То цей звірина, та він визнає Христа.
Але це не рішення проблем. Це пастка. Оце, що утворюється на політичній сфері. Але сьогодні нашою темою буде дуже важливе питання. Питання, а як не отримати чіп від диявола? Ми вчора розглядали, як впізнати троянського коня, а сьогодні ми подивимось, як не отримати чіп від диявола. Давайте ми помолимось, щоб Бог нам дав мудрості. Наш всемогутній Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ще одну можливість зібратися і досліджувати Твоє Слово. Дай нам, будь ласка, мудрості та видіння та розуміння Твого відкриття апокаліпсиса. Ми молимо це в ім'я Ісуса. Амінь. Політичний опис, який ми з вами розібрали у 7-му розділі книги Даниїла, він не повний. Є ще одна важлива деталь, яка нам додається у наступному видінні Даниїла, яке описане у 8-му розділі цієї книги. Ми з вами детально роздивилися, що Малий Ріг – це є цар, тобто це політичний аспект. І цей цар, 25-й вірш, він і буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати, позмінювати права і свята. І далі дається термін, до якого часу святі Всевишнього будуть віддані в його руку. Але в нас є одна дуже цікава ще додаткова деталь. У 8-му розділі нам подається дуже схожа картина історії, але трошечки під іншим кутом. Якщо 7-й розділ починається з опису стародавніх імперій, які представлені нам у вигляді таких дуже хижих, ну, і, відповідно, нечистих звірин, лева, ведмідя, риси і так далі, то 8-й розділ Даниїл бачить вже чисті тварини. Тварини, які саме використовуються у жертвоприношеннях у святині. І саме під час самого головного ритуалу святилища Йом-Кіпура. Овен, який йде на цілопалення за весь народ, та козел, а їх в Йом-Кіпур скільки? Два. Один йде на жертву за гріх, а другий вже він йде для Азазела. І ось цей мотив використовується для того, щоб описати події, які вже не торкаються Вавилону та Мідоперсії, а стосуються тільки Мідоперсії та Греції. Тобто зміну не перших двох імперій
Бо вже це під час, коли вже Валтасар був вбитий, тобто про Вавилон вже не пригадується, а про Медоперсію пригадується. І тут саме показується, як цар Греції, ну, ми знаємо, що це Олександр Македонський, перемагає Мідоперсидську імперію. Я не буду довго торкатися проблеми цього греко-персидських війн, які ще не почались за часи Даніїла, але почнуться десь 100 років після, може менше, не 100 років, але дуже коротко після цього, після смерті Даніїла, так? І вже кінець цих греко-персидських війн, це вже Олександр Македонський, який зображений як козел, мені цікаво, як Огієнко переводить єврейську фразу «Цеїр Гайзім». Він його переводить як «козел з кіз». Ну, як то би не було, дуже козлячий козел на єврейському. Взагалі, коли ви маєте таке стадо, саме на Близькому Сході, я кожен раз, коли вожу туристів на дослідження землі біблійної, то коли ми прибуваємо до аеропорту Бен-Гуріон, то я везу групу подивитися на заповідник біблійної природи. І там я завжди показую стадо. Бо в нашій культурі, якщо я розумію вірно, коза, вона прив'язана на стовпчику, а в кого є вівці, то ці бігають, так? А на Близькому Сході вівці і кози, вони помішані в одному стаді. І тому ви знаєте цей образ, що прийде син людський та розділить між вівцями та козлами. Да? І у цьому стаді є завжди один баран і один козел. Так ось, якщо спостерігати за такими стадами, то козел, він постійно намагається домінувати над бараном. І він його постійно чіпляє і копає, і що він тільки не робить. І тому Даниїл це описує, цього козла, козлячого, який став надто великим, бо в нього ще й рог, як в того якогось носорога, великий. Да? Давайте побачимо 8-й вірш. А козел скіз став аж надто великий, а коли він зміцнився, то був зламаний той великий ріг, а замість нього виросли 4 подоби рога на 4 вітра неба. З одного з них, і тут однозначно єврейський синтаксис дуже чітко показує, що це не з рогів, а з вітрів неба, вийшов один малий ріг. О, ще знов з'являється малий ріг, що і в 7-му розділі. З малого став дуже великий до півдня, до сходу і до, Огієнко називає землю Ізраїлеву, пишноти. Ну, добре. І він далі, 10-й вірш, побільшився аж до війська небесного і скинув на землю декого з війська. То це непростий собі ріг. Він робить, якщо ви пам'ятаєте, таку саму дію, як робив змій. Пам'ятаєте, з хвіст якого скинув частину зірок.
І тут написано «потоптав їх». А далі 11-й вірш, дуже важливий. Він побільшився аж до вождя того війська. Це унікальна фігура, вождь війська небесного. Зустрічається вона у Старому Заповіті ще один раз. Не пам'ятаєте де? У книзі Єгошуї, коли перед Ісусом Навином з'явився той, ви пам'ятаєте, знов, як Бог з'являється? Розумієте? Знов. Жодного разу, і вже ми розібрали питання про приповісті 30 розділ, що там не йде мова про Бога, а про людину, але жодного разу син не вживається. А ось вождь війська. І далі написано, що від нього була віднята стала жертва і покинене місце святині його. Тут воєнко більш-менш зрозуміло. Я знаю, що в українській мові, якщо я розумію вірно, можна сказати святиня та святилище. Так чи ні? Чи святилище нема такого слова? Є? Ну, добре. Це ще такі моменти. Але ми розуміємо, що те одне й те саме. Давайте зауважимо, якщо його, хто це, оцей займенник його, до кого відноситься, хто це він? Вождь, так. А якщо його святиня, то хто вождь у цій святині? Первосвященник, якщо це його. Тобто тут в нас вождь війська, і побачте, це військо яке? Небесне. Тобто ми зараз на небесах. Вождь війська небесного, він саме є первосвященник небесної святині. І що тут записано нам? Що коли цей малий ріг піднявся до вождя, то забрали сталу, і тут записано жертву. Я не маю друкованого видання Агієнкоської Біблії з собою, але якщо навіть побачити синодальну Біблію, то можна бачити, що це в нас йде мова, що слово «жертва» в тексті оригінала в нас відсутнє. І що це означає? Давайте побачимо. Первосвященник святині робить щось стале. Це торкається не тільки жертви. Є стала жертва. У книзі «Вихід», 38 розділ, ви можете побачити конкретну вказівку, і ми можемо це зачитати. «Вихід», 38 розділ. Тут записано про двох агнців. Вибачаюсь. Вихід
це 29 розділ, 38 вірш. Вихід 29-38. Ось. Оце ти будеш споряджати на жертівнику. Ягнята однорічного віку, двоє на день завжди. Двоє на день завжди. 42-й вірш пише нам «стале цілопалення». Так перекладається єврейське слово «тамід» – «стале». Але якщо ми вивчаємо книгу «Вихід» і книгу «Левіт» та книгу «Числа», то ми побачимо, що у святині є ще декілька сталих таких ритуалів, які робляться кожного дня. Цілопалення ранішнє та вечірнє – це одне. А знаєте, що ще? По-перше, запалюється мінора. Знаєте, що таке мінора? Світильник, так? Сім лампад в нього. Далі. На жертівнику золотому приноситься куріння. Це також стало. Це сталий зобов'язок первосвященника. І останнє, що робиться стало, то у первосвященника є такий ефод, а на ньому 12 камінчиків. Що вони символізують? Імена колін Ізраїльових. І це також стале служіння первосвященника, коли він заходить у святиню кожний день, то він фактично підносить імення цих синів Ізраїльових перед лицем Божим. Тобто, фактично, словом «тамід» позначається посередницьке, щоденне служіння первосвященника. І якщо ми ще раз побачимо книгу Даниїла, 8 розділ та 11 вірш, то ми бачимо, що коли у первосвященника, вождя воїнства небесного, була забране його стале або щоденне служіння, то фактично було покинене місце святині його. Коли у святині не відбувається служіння, вона покинена. Як це, якщо ми вже з'ясували, що малий гріх – це цар нового типу, який починає володарювати після того, як Юстиніан вводить закони, свій кодекс, і цей кодекс, він фактично, він їм постулює, наказує про те, що головою християнства є церква в Римі, як це все може мати якийсь вплив на те, що робиться у небесній святині. Має вплив. Знаєте як? Знаєте що? Колись ми боялися квартирних крадіжок. І що ми робили? Ми на нашій батьківщині ставили залізні двері в наших квартирах і під'їздах. Моїх батьків, батьків моєї жінки раза два обкрадали,
бо їхній будинок біля ринку, то там дуже ловкі хлопці. Так що ми знаємо, що таке. І тому є страх. А ви знаєте що? Якщо ви щось маєте цінне у вашій домівці сьогодні, не ставте залізні двері. Підіть у страхову компанію та застрахуйте ваше майно. Зробіть фотографію, добавте чека, скільки воно коштує, та застрахують вас на цю суму. Якщо якийсь наркоман прийде і вкраде, ну то подайте до страхової компанії, та й все, і вам вернуть гроші. А знаєте, чого зараз треба боятися? Крадіжки персональної інформації, особистої ідентичності або ідентифікації. Хтось мене питався, що таке ідентичність. Ідентичність ваша – це хто ви є. І коли ви сюди приїхали, для того, щоб вас ідентифікувати, вам надали Social Security Number. І у вас є дата вашого народження, і це дві ідентичні ваші характеристики у цій країні, які дуже раджу вам зберігати в таємниці. Бо якщо якийсь там знайде ваші дані, то ви можете навіть і не очікувати. Але через якийсь строк ви собі живете, якщо у вас щось є платити, ви платите, а тут раптом до вас прийде біл з якогось банку, і ви з'ясуєте, що ви є володарем якогось мерседесу, за який вам треба платити по $2000 за автокредит, і ви цього мерседеса не бачили. Тож вірно, це ж якийсь такий крадіжник ваші дані знайшов, скористався ними, щоб зробити заяву в банку на автокредит. Фактично, що він зробився? Він зробився вами. Він імперсоніфікувався вами. Він став вашою ідентичністю, під себе підставляв. Розумієте? Як оцей малий ріг, який собі земний цар, зміг забрати у вождя небесного війська його первосвященницькі зобов'язки? А дуже просто. Він присвоїв собі ідентичні дані Христа. Він став називатися, знаєте, ким? Первосвященником. Про намісника нас даних немає. Я знаю, що були там і слайди, і на цей йде багато спорів, що там десь написано. Я не знайшов підтвердження цьому. Єдиний раз, де зустрічаються слова латинські «vicarius filii Dei», це у підробному документі, який був зроблений під час франкського короля Піпіна Короткого, нібито цей документ називається «Дар Костянтину», і в цьому документі написано, що римському єпископу, який є «Vicarius Filii Dei», тобто намісник Сина Божого, дається такі землі. Але це документ 8-го сторіччя,
і його походження дуже підозріле, і до сих пір не можна довести, що саме католицька церква має до цього відношення. Тому це таке. Офіційно, нащо нам щось викопувати, комусь щось доводити, якщо офіційно титулом голови Римської церкви є перше на все Pontifex Maximus. Знаєте, що це таке? Первосвященник. Pontifex – це священник, Максимус – перший. Тобто, що мені ще треба? Нащо мені полювати за якимось чимо, що вони будуть доводити, що в них його нема? То є ось, дивіться. А знаєте чого? Бо священство людське, священство людське – це є перша основа теології як православ'я, так і католіцизму. І це є безпосередньо те, що було забрано в вождя воїнства. Подивіться, хто, як Павло у листі до євреїв характеризує вождя воїнства. От що він пише. Головна ж річ у тому, лист до євреїв, розділ 8, 1, 2 вірші. Головна ж річ у тому, що я говорю, маємо первосвященника, що засів де? На небесах, по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Бачите? Шановні, це дуже важлива істина. Це дуже важлива істина. Колись я читав книжку відомого православного мислителя протоиерея Олександра Меня. Книжка називається «Таїнство і образ». У цій книжці Олександр Мень, який дуже був поважний в багатьох колах, він показує, як було у церкві перейнято багато в Ізраїлі. І саме храмовість. Він пояснює, подивіться, ось як побудований православний храм. І пояснює, оце заходите, це святе, а там за іконостасом це нібито святе святих. Така ж сама побудова і в католицькому храмі. Ось вам храм, ось вам священник. Відміна православної від католицької теології у тому, що у православної теології є священник як посередник між Богом та людиною, а первосвященника нема. Тоді як у католицькій теології римський єпіскоп або папа, то він саме є первосвященник. Апостол Павло пише однозначно. Перше Тимофію 2:5. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Ісус Христос. Розумієте? Тому нам не треба десь щось таке, вибачаюсь, вишукувати, вираховувати якісь латинські письмення. Це все зайве і нікому не потрібне. Бо
правда, вона на поверхні. Ви знаєте, я скажу трошки таку інформацію, дуже цікаво. Колись я прочитав книжку одного саме католицького богослова, який фактично показує, що, по-перше, священство, яке є основою католицької доктрини, то є не біблійна доктрина, а по-друге, він аналізує, що саме сталося і чого, ви знаєте, що папа Бенедикт XVI, він подав відставку. Ви знаєте, чого? Це професор Гаррі Вілліс з Northwest University в Чикаго. І він є католицький богослов. Він каже так. Він не богослов, він більше історик. Він більше історик. Він каже так. Його книжка, якщо перевести з англійського, вона називається «Таємниці прогнившого священства». «Таємниці прогнившого священства». Дуже цікаво. Зокрема, з приводу Бенедикта XVI він пише. Причина його відставки була цей вибух інформації про педофілію священників. А чого? За часи попереднього папи Іоанна Павла ІІ Бенедикт XVI фактично керував так званою конгрегацією віри та догми. Тобто це сама головна ідеологічна установа церкви, яка керує доктринальними питаннями. Коли інформація про педофілію єпископів і священників на місцях почала поступати, то Іоанн Павло ІІ не знав, як на це відреагувати, а Йозеф Ратцінгер, який був це майбутній тоді папа Бенедикт XVI, він запропонував, що всі ці питання, якщо вони піднімаються, вирішувались би таємно. Тобто, знаходили би винного священника, якщо вина внутрішнім церковним судом встановлювалась би, то священника переводили на інше місце, а церква би жертвам цього гвалтування видавала би матеріальні компенсації. Ви знаєте чого? Ратцінгер, він був дуже розумною людиною, і він дуже добре розумів, що є основою церковного віровчення – священство. Як пише Гаррі Вілліс, оця рука, яка під час меси або Євхаристії видавала людині, вкладала людині у рота тіло Христове, ця сама рука торкала, де не потрібно, дитину тої людини, він знав, що католики цього не переживуть. Це буде крах. І він намагався приховати цей крах аж деякою ціною. І вони платили. Але ж все ж таки цей скандал був настільки масштабним, і зараз вже не середні віки, то воно вирвалось до преси, стало вже спільнота
знати, суспільство стало знати, і вже ниточки потягнулись, бо питання люди почали задавати, і суди почали задавати, а чого цього єпископа не зняли з його сана, а переводили? І потягнулись до папи Бенедикта XVI. І було прийнято безпрецедентне рішення – відставка. А така ситуація. Чого я це вам розповідаю? Я вам це розповідаю для того, щоб ви могли побачити, яку роль священство людське грає в системі католицького та й православного, частково православного богослов'я. Знаєте, в кожній будівлі є конструкції, які несуть на собі вагу усієї будівлі. Я пам'ятаю, як коли я був викладачем, ще не був викладачем, працював в інституті перекладу Біблії, в Заокську будували спорткомплекс. Приїхали добровольці з такого служіння Маранафа, та вони привезли з собою все. І що вони привезли? Вони привезли такі метальові арки, вони їх поставили, скрутили болтами дуже швидко, і фактично за літо натягнули дах та й поставили стіни. Але як і тут, так і ось як ця будівля, розуміємо, що ці стіни не є несучими. От ці арки несучі, так? А взимку, як пішов сніг, та як випало аж до сюди сніга, і сидимо ми, працюємо в нашому офісі, і як вибухне, ми визираємо на вулицю, а все розвалене. Слава Богу, що людей не було ще, воно не закінчилося. Все, під вагою цього снігу оці метальові конструкції, вони не були розраховані на таку сніжну зиму, та й вони провалилися, все. А що далі робити з цією будівлею, в якій дах отак склався? Та все це вивезли бульдозерами на сміття і вже будували щось нове. Розумієте? У кожному віровченні є отака ситуація. Є несучі елементи. Несучі елементи. Несучим елементом як католицької, так і православної доктрини є священство. Бо священник видає тіло Христове і через це видає спасіння. Якщо і у папи є такий важіль, хтось не так поводиться, особливо у середні віка так і вирішувались питання, якийсь король незавгодний, ну то його відлучали від церкви, позбавляли право на месу, ну тоді, друже, якщо тебе немає меси, то підеш у пекло. Так вирішувалось питання. Розумієте? Тобто в руках у священства було і посередництво між Богом та людьми, і фактично нібито вічна участь, вічна доля людини. Чи на небесах, чи у вогню пекла. Священник, а й першосвященник, то він міг це вирішити. Ви бачите? Тому тут вже, коли ми читаємо 8 розділ, 11 вірш книги Даніїла,
якщо ми добре розуміємо, що стоїть за цими словами «вождь війська небесного» і що таке «стала служіння», що таке це «стало», що «стало» робить первосвященник у святині, то ми розуміємо, що саме це, оцей малий ріг, він і присвоїв собі. Він відрізав, як, яким чином? Чином державної влади. Тобто державна влада у особі імператора Юстиніана, державна влада, вона фактично вирішила, щоб ніхто, окрім церкви, яка визнана римською, не має права іншим чином вклонятися. Так. Я висловив вам все, що про аріан, що їх позиція не біблійна, не послідовна і не має ніякого сенсу, коли вони ставлять Христа в якусь таку категорію нижчої касти богів. Але якщо взяти державною владою заборонити людям вірити, ви бачите, що виходить? Виходить пастка. І переслідуються усі, хто не слідує канонам Рима. І так продовжується аж довгі 12 століть. А після 12 століть, знаєте, що стається? Уявіть собі, що у вас є така скароварка. І уявіть собі, що там немає, у кожної скароварки є клапани. І ця зайва пара, щоб скидати тиск, вона виходить з цих клапанів. А уявіть собі, що нема тих клапанів. Нема ніякої дірки, з якої пара зайва може вийти. І скороварка гріється, гріється, гріється та гріється. Що буде? Рано чи пізно вибух. Рано чи пізно буде вибух. Що вибухнуло? Париж вибухнув. Рим почав тиснути, зажимати. Париж вибухнув. Як вибухнув? Та дуже просто. Люди просто розчарувалися і сказали, Бога нема. Тобто починається новий етап, розумієте? Це дуже важливо. Що ми з вами з'ясували? Ми з вами з'ясували такий момент дуже важливий. По-перше, як діє сатана? Сатана діє, його мета – знищити народ Божий. Його мета – зробити як мога більше пасток. Ви хочете вірити в Христа? Вірте. А на додаток – я вам дам папську церкву з первосвященником, який тільки вам буде надавати спасіння з людини. Вірте так собі в Христа. А не хочете після 12 століть? Не хочете, да? Добре, каже сатана. Не будете. Тоді геть не буде вам Бога. Геть
не буде вам Бога. Розумієте? Ось що означає оцей період 1260 днів. Він дуже цікавий взагалі. Повернемось знов до цього пророцького періоду. Сьомий розділ Даніїла, 25-й вірш, каже, що у руку малого рога святі Всевишнього будуть віддані аж до часу, часів і половину часу. Ну, я не буду розбиратися, нема часу, у тонкощах арамійської мови, але якщо ми побачимо цей самий час у книзі об'явлення, вчора ми це дивилися, об'явлення, 12 розділ і 14 вірш, бачите, знов та сама, той самий відрізок часу, але тут в нас є підказка, а підказка – це що, бачите, там написано «святі Всевишнього», а тут написано «жінка». І ми з'ясували, що жінка – це не буквально, бо в неї ще крила і ще щось. Тобто це народ Божий, так? Символічно. І ця жінка знаходиться у пустині, і це повторюється два рази. У шостому вірші той же самого розділу книги об'явлення теж жінка у пустині. І там її годують, але вже не таким криптичним, а 1260 день. Так? Ви бачите, одно й те саме. Малий ріг притісняє святих Всевишнього. Жінка ховається від змія. Ви бачите? Один той самий період часу, 1260 днів. І як же ми вже з'ясовували, то в апокаліптичних пророцтвах це не може бути буквальними днями. Бо інакше пророцтво про перший прихід Ісуса не буде мати сенсу. Да? Воно також нам подається у книзі Даниїла, 9 розділ, у днях, бо тижнях. Але ось вам цей період. А об'явлення 13 розділ, ми бачимо, що робить звірина. Ми бачимо, що звірина, 5 вірш, подивіться, 13 розділ, 5 вірш, звірина, їй дано уста, що говорити зухвале та богозневажне, і дано влади діяти 42 місяці. Видите? Ви бачите, той самий термін, той самий проміжок часу, той самий 12 століть від Юстиніана, який запровадив, щоб головувала усьому світі церква Риму, тобто оце початок саме папського Риму, да? Як Даниїл нам показує, ось у нас Вавилон, це лев, ось Медоперсія, це ведмідь, ось Греція, це риса, ось Рим, це поганський Рим, це жахлива тварина, ось далі 10 рогів, це 10 царів, а далі після цього малий ріг, це папський Рим. І він царює
понад 12 сторіч, поки вибух не настає, і поки маятник не переходить в іншу крайність, і починається інша пастка. Пастка, яка називається атеїзм. Відкидання, заперечення існування Бога. Людина – це все. Але сатанинська омана, вона ще хитріша. Подивіться, ми все читаємо про цього звірину, яка поводиться ніби Христос із знаком мінус, яка фактично, чого вона поводиться ніби Христос із знаком мінус, дуже цікаво. У 1054 році було розділення між православною східною і католицькою західною церквами. І папа, і патріарх друг другу надіслали анафеми. У анафемі патріарха Константинопольського було, зокрема, написано: «Ти, єпископ римський, є богозневажником, бо ти береш на себе титул верховного первосвященника, титул, який належить Христу та йому єдиному». Розумієте? І ось тут вже написано, ось це воно виповнюється, бо нам сказано декілька разів, що уста кажуть зухвале та богозневажне. І далі у шостому вірші написано: «Відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бог зневажити його ім'я та ще його оселю та тих, хто на небі живе». Що таке оселя Божа на небі? Це святиня, небесна святиня, це Божа оселя на небі. Що робить звірина? Ми вже описали. Він робить себе первосвященником, і він будує на землі святилище за святилищем оці всі храми. Тому дуже будьте ретельні, якщо ви протестанти, як ви називаєте приміщення, в якому ви збираєтесь на богослуження. Тут нема жертвоприносень. Тут навчаємо Слово Боже, тому це не храм. А храм наш де? Ми читали, тільки на небі. Тільки на небі. І оце дуже серйозна пастка. Пастка, яка не тільки переслідує силою святих Всевишнього, але і переслідує їх брехнею, підробками та оманою. І оце, що робить ця звірина. І тому давайте ще раз побачимо, чого нам важливо це знати. Нам важливо це знати, бо нам написано в книзі об'явлення 12.17, що змій, диявол, сатана, лютується на Божий народ і воює з останком її насіння. А тут далі є характеристики цього насіння. Перше – це ті, хто бережуть Божі заповіді. А друге – мають свідоцтво Ісуса. Ви розумієте, чого треба знати, проти кого веде війну сатана? Того, що у світі є іудеї. Іудеї, вони бережуть заповіді Божі. Але
Христа вони не приймають. У світі є багато християн, які вірують у Христа, приймають новий заповіт. Але у Бога є народ і є останок насіння жінки. Є святі, про яких, наприклад, зокрема, не наприклад, зокрема сказано книга Об'явлення 14:12. Сучасне означення тих, хто є святі Всевишнього. Бачите, ось, звірина сатана воює, веде війну із святими Всевишнього. І ось це святі, і що в них? Додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Бачите? Додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тобто, недостатньо одного або іншого. Треба обидва. Але знаєте, друзі, якщо ви приймаєте рішення бути у відносинах, у стосунках завіту з Богом, якщо ви приймаєте рішення відповідати сучасній характеристиці, що таке святи, додержуватися і заповідей Божих, і мати Ісусову віру, то знайте, що це буде небезпечно. Бо ви знаходитесь на мушці у сатани. Але з іншого боку, я хочу вас підбадьорити. Якщо ви знаходите себе на мушці у сатані, знайте, що ви робите щось вірне в очах Божих. Є в вас бажання бути вірними в очах Божих? Якщо таке бажання є, то я запрошую вас до молитви. Наш улюблений Небесний Батько, ми хочемо бути вірними тобі в усьому. Ми хочемо слідувати за твоєю волею. Ми хочемо підкорятись тобі усьому. Бо ми знаємо, що не дивлячись на те, що хтось нас взяв на мушку, ти сильніший за нього. Ти вже переміг сатану. Ти вже маєш царський венець. Ми бажаємо і довіряємо тобі, нашому Господові і Викупителю, і Спасителю Ісусові. Амінь.